Вітаю в ефірі програму «44 хвилини». Для вас в студії працюю я, мене звати Михайло Шаманов. З моїми гостями я буду говорити про таке. Вбивство Катерини Гандзюк. Активісти вимагають відставки Юрія Луценка та Арсена Авакова. З наступного року поліцейським та рятувальникам підвищать зарплату на 30%. Чергова скандальна заява. Екс-заступник глави місії ОБСЄ Олександр Хук не вважає Росію країною-агресоркою. Візити МВФ. Експерти місії консультуватимуть нардепів щодо проекту бюджету. А в студії в мене народний депутат Євген Рибчинський. Пане Євгене, добрий вечір. Та парламентар 6-го та 7-го скликання Володимир Пилипенко. Добрий вечір, пане Володимире. Ви також можете взяти участь у нашій розмові. Телефонуйте 0800 21 51 40. Відставки очільника прокуратури та міністра внутрішніх справ вимагали громадські активісти. Юрія Луценка та Арсена Авакова звинувачують у неспроможності реформувати правоохоронну систему. Під заявою підписалося вже понад 70 громадських організацій. Розслідування нападу на Катерину Гандзюк знову засвідчило очевидну неспроможність правоохоронної системи ефективно розслідувати як цей, так і низку інших нападів на громадських активістів, що сталися в різних регіонах України після Революції Гідності. Поки нападники, організатори і замовники понад сотні нападів на громадських активістів, які мали місце за декілька останніх років, не будуть покарані, жоден активіст не може почувати себе у безпеці. Вимагаємо відставки Генерального прокурора України Юрія Луценка і міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, які саботували реформу правоохоронних органів в Україні. А я нагадаю, що вчора в лікарні померла громадська активістка Катерина Гандзюк. 31 липня її облили сірчаною кислотою біля власного дому. В результаті жінка отримала понад 30% опіків тіла. Протягом 3 місяців Катя боролася за життя. Їй було 33. Ім'я Катерина Гандзюк нині безперервно згадувало у Верховній Раді. Низка депутатів вимагала якомога швидше створити тимчасову слідчу комісію. Ми очікуємо 2 підписів конкретно від голів фракцій БПП і Народного фронту. Коли їхні підписи будуть делеговані їхні представники, це дає можливість Раді одразу, без внесення до порядку денного цієї постанови, одразу голосувати кількістю 150 голосів. Активісти наголосили, для створення комісії необхідне представництво усіх парламентських фракцій і груп, а за 2 тижні таке рішення ухвалили тільки «Батьківщина» та «Самопоміч». А от члени правлячої коаліції так і не визначилися з представниками. Як підозрюють активісти, неспроста. На нашу думку, вони можуть покривати тих замовників вбивства і Каті, і тих замовників різних нападів, які сталися протягом останніх років. Сама Катя неодноразово і говорила про те, що вона підозрює, що до її нападу причетні люди в погонах. Натомість народний депутат від Народного фронту, радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко, заявив, поліція завершила розслідування, знайшла організатора та виконавця нападу на Катерину Гандзюк. По делу Катерины Гандзюк уже известно, кто следствие считает, что есть и заказчик, и исполнители, и организатор. Осталось определить заказчика. Но я еще раз повторяю, в Украине запрещены Конституцией и законом пытки. Организатор, предполагаемый, молчит, он находится в СИЗО. От шукати замовника має Служба безпеки України, виправдовувався Антон Геращенко. Але договорити депутату не дали, між парламентарем та активістами спалахнув скандал. Просто ви транслюєте, ви журналісти, ви це постійно транслюєте, цю брехню. Брехню Авакова, брехню Народного фронту. Ми знаємо всі прізвища. Я хочу, щоб влада чула. Ми знаємо ланки і ми обов'язково зробимо так, що люди будуть про це знати. Ну от питання, пане Євгене, до вас. На вашу думку, а що дасть створення тимчасової слідчої комісії? Я прямо протилежні думки з цього приводу. Тобто одні вважають, що це не дасть геть нічого, адже у нас навіть немає нормального повноцінного закону про тимчасові слідчі комісії. А така комісія, ніби вона буде дуже обмежена в своїх правах і можливостях. Але от наша група, наприклад, сьогодні вже прийняла рішення, і я увійду в цю тимчасову комісію, аби якось, скажімо так, підсилити цей процес. Чого доб'ємося? Ну, я вам хочу сказати, що в основному всі знають, хто можливі замовники. І так, тортур немає у нас, але є
речі, якщо ці люди ще в країні, є речі, які їх примусять просто, так мовити, здатися, або їх здадуть просто. Бо їх невигідно буде навіть тримати на волі. Просто, розумієте, 53 напади за цей рік на громадських активістів і смерть Гандзюк – це, я би сказав, що це вирок владі. Розумієте? Тобто далі вже не можна. Давайте пригадаємо просто режим Кучми. Одного Гангадзе вистачило, аби він пішов з влади. А тут просто майже щодня, кожен тиждень фактично щось трапляється і нічого. І рейтинги, можливо, навіть ростуть. Ну, якісь служби показують, що рейтинг їхній росте. Вони піаряться за рахунок там, мови, за рахунок церкви і так далі, за рахунок речей, до яких вони, власне, не причетні. Тому я думаю, що оцей черговий випадок, це, знаєте, це черговий цвях в труну цієї влади. Пане Володимире, а які права і обов'язки у тимчасовій слідчій комісії в парламентській? Ну, насправді, слідча комісія не може підмінити собою правоохоронні органи, це очевидно, і це, напевно, що розуміють ті, хто ініціює її створення. Тут Євген, можливо, знає краще, але я думаю, що за це скликання не було жодної слідчої комісії, яка завершила свою роботу і дала звіт, якщо я не помиляюся. По Кривому Рогу. Був звіт, так. Ну, так само, як і в парламенті минулого скликання були створені слідчі комісії. Я, до речі, належав до одної з них, це по трагедії в Іловайську. Ми навіть зробили проміжний звіт. І всі, коли йшли на вибори, то обіцяли, що ця комісія буде працювати, відразу її створять, і вона буде далі займатися цією трагедією. Її не було створено, і ніхто до цього часу, правда, так і не взнав. Тому я боюсь те, що тут, напередодні тих ж самих парламентських виборів, навіть якщо ця комісія буде створена, вона, можливо, не зможе завершити свою роботу. Це раз. По-друге, вона повинна, на мою думку, якщо вона буде створена, дати відповідь на такі, перш за все, питання. Чи дії працівників правоохоронних органів були правомірні, коли вони здійснювали розслідування. Тобто, бо не можна кваліфікувати як хуліганство дії, які є небезпечними для життя в момент заподіяння. Обливання сірчаною кислотою, коли особи пошкоджені більше ніж 30% шкіри, втрачається зір, це не є хуліганство. Ці дії можуть призвести до смерті. Це тому означає? Треба перш за все встановити, хто і з якою метою кваліфікував неправильно цей злочин. От, тобто такі відповіді повинна ця комісія шукати буде. Але я ще раз повторюсь, вона не повинна підміняти собою орган розслідувань. Їх ніхто не відміняв. Правоохоронна система в нас є. Так, можливо, це ще один доказ того, що вона не працює ефективно. Що люди знову починають надіятися тільки на себе і на власні сили. І теж цей крик душі сьогодні активістів, це те, що вони надіються лише на власні сили. Причому я хотів би додати, що ви подивіться, хто є ініціаторами створення цієї групи. Це самі колишні громадські активісти, журналісти, дописувачі, блогери і так далі. Тобто це ті, хто фактично змів ту владу. І вони сьогодні фактично стоять на порозі того, щоб змести цю. Ну от питання, тобто це означає, що тимчасова слідча комісія, якщо її такі створять, буде контролювати правоохоронні органи слідчих? Ну, насправді, нам треба дивитися повноваження цієї слідчої комісії, що буде закладено в, скажімо так, алгоритм її роботи. Як на мене, то має бути певний перелік питань, які вона повинна дослідити. Контролювати і втручатися в слідство вона не може. Але вона має дати відповідь на ті запитання, чому за 3 місяці нічого не було встановлено, чому спочатку взяли людей, які не мали відношення взагалі до того, бо я переживаю, що в погоні, скажімо так, за розкриттям злочинів, ми можемо натрапити на те, що, можливо, цапів відбували. Як це пам'ятаєте, колись було, коли Онопрієнко декілька десятиліть тому, він невинну людину засудили були. Я переживаю, що і тут може таке бути. Тобто ця комісія повинна якраз займатися безпосередньо тими помилками, які були. Ну, ця дівчина, яку показала по телебаченню, громадська активістка, вона фактично сказала, підтвердила те саме, що говорите ви. Вона сказала, що те, що говорить Антон Геращенко, це є надумане. Вони, активісти, фактично знають, хто виконував, хто замовляв і так далі, і так далі. А такі швидкі, швидка констатація того, що знайшли вже, і що зараз воно в розробці, це означає тільки одне, що влада намагається якось закрити швидко це питання, аби воно не стояло на порядку денному. Так що ви в цьому абсолютно праві. І скільки є злочинів нерозкритих, які просто не висвітлюються. І це теж людські долі, біди і життя.
За підлеглих мають відповідати їх керівники? От знову ж таки вимагають відставки Луценка і Авакова. Наскільки це вірогідно, що це станеться? Питання розділяти відповідальність юридичну і політичну. Ви говорите зараз про політичну відповідальність. Ну, на жаль, я не впевнений, ну, що в Україні так сильно культивується інститут політичної відповідальності на рівні міністрів чи генпрокурорів. Його просто не існує. Наведемо приклад тої ж Словаччини, здається, так, де там весь кабінет міністрів пішов у відставку через вбивство журналіста в лютому цього року. Вони визнали, що вони не спроможні були справитися з своїми обов'язками безпосередніми, вони пішли у відставку. Чи хтось піде сьогодні у відставку з тих, кого називали активісти? Ні, ніхто не піде, бо попереду вибори. А питання в іншому. Виходить Аванов, наприклад, після вбивства Шеремета і каже про те, що розслідування, закінчення розслідування – це справа честі. Врешті ніхто не знайдений. Зараз Катерина Гандзюк, знову ж таки, лунають слова про «це справа честі». Питання або де честь, або чому міністр не йде у відставку. Абсолютно всі наші прокурори казали, що питання їхньої честі знайти вбивцю Гангадзе. Всі знають, де він живе, в Порточерву. Зараз він в Україні, він намагається ще просунути одного виконавця на президента. І всі знають, хто це, хто замовляв, всі чули плівки Мельниченка. І тим не менше, всі мовчать, тому що це є припущенням нібито. Хоча всі знають, хто замовляв. Вони прекрасно знають, що честі в політиці фактично немає. І вони жонглюють цими поняттями справедливість, честь, так, як жонглюють в цирку там акробати, розумієте? Тому чи жонгльори. Я думаю, що якщо і будуть знайдені вбивці і замовники, то не правоохоронними органами, а тими, хто точно знає і хто приведе, можливо, депутатів, недоторканих, яких міліція взяти не може і посадити, приведе на місце злочину, покаже, як він робився там і так далі, і так далі. От я в цьому випадку якраз думаю, що слідча комісія може дати якийсь поштовх, реально. Питання в іншому. Це вже не перший раз. Ви згадували про те, що понад 50 нападів. І якщо 53 напади. Так, якщо подивитись географію, це якраз південь України. І якщо згадати діяльність Гандзюк, от вона боролася проти, зокрема, проросійських активістів, ну, як проти них, проти пропаганди. Проти за життя, проти комуністичної партії. І відповідно, тобто, це залякування активістів, от, на вашу думку, в майбутньому, тобто, ну, я вважаю особисто, що це було залякування, але мені здається, що буде абсолютно інший ефект. Давайте згадаємо Майдан, коли Беркут побив студентів і думали, що все буде нормально, далі буде продовжуватися. Але навпаки, люди наступного дня ще тисячі вийшли. Так само от і зараз. От які ваші прогнози? Тобто залякування подіє? Насправді, якщо будь-який злочин з приводу такого факту не розкритий, це ще більше утверджує тих, хто може діяти безкарно. Якщо б прокуратура і слідство спрацювало вдало тоді, в серпні-вересні, і були встановлені реальні, а не фіктивні виконавці, там чи названо ім'я замовника, бо в цьому злочині безперечно, що є замовник, то просто так би замовника цей злочин не вчинився. Це було б якимось сигналом до того, щоб, можливо, криміногенна установка трошки би покращилася. Але от всі ці дії, вони створюють відчуття безкарності в тих, хто і далі буде йти на такі злочини. Вони будуть бачити, що вони можуть діяти безкарно. Тому повертаємося до того, активісти самі будуть шукати злочинців, про це вони сказали. А я говорю про те, що при сьогоднішній ситуації в правоохоронних органах справа захисту себе, своєї сім'ї – це не є справа захисту тої держави, яку їм довіряють, вони самі будуть себе захищати. І ось це саме головне. Люди готові захищати самі себе. Якщо треба, вони будуть виходити на вулицю, це доводити. Питання тут ще в іншому. Ми розуміємо, що якраз напередодні виборів це все відбувається. І так чи інакше активісти будуть брати безпосередню участь у виборах, шукати фальсифікації, тому інше. І, знову ж таки, самі активісти кажуть, що це лише буде збільшуватися. Тобто конфліктів, залякувань і агресивних дій щодо активістів буде більше. Знаєте, мені здається, що у влади або у тих, хто до неї рветься, у цих промосковських сил, просто не вистачить штиків. Не вистачить тітушок і так далі, і так далі. Бо треба розуміти, що на кожному, наприклад, з депутатських округів, більше 200 дільниць. Якщо поставити принаймні по 5 тітушок на кожну дільницю, це на одного треба там
на один округ до 1000 людей. У них просто немає стільки штиків. Да? Це означає, що громадський рух десь буде перемагати, розумієте? І я абсолютно впевнений, що в 2014 році суспільство стало якраз на шлях громадськості, чи я не знаю, на яке сказати. Тобто ми йдемо, ми прямуємо до громадянського суспільства, і вчинки людей дуже багато будуть значити. Якщо будуть спостерігачами отакі от люди, як Гандзюк, я вам хочу сказати, що на такій дільниці або на такому окрузі не пройде фальсифікація. Я трохи буду песимістичніший. Напевно, візьму і погодитися, що у нас, на жаль, і з тим, що ми вже не приймемо ніякого виборчого кодексу, залишається знову принцип сталінський, неважливо, хто як голосує, хто як рахує. І безперечно, що буде контроль за виборами, але при цій системі, яка зараз є, в адмінресурс грає дуже велику роль. І те, що будуть рахувати по старій радянській системі, коли будуть бюлетені возити вперед-назад, як вже ніде не робиться в Європі, в цивілізованих країнах, то, на жаль, робота активістів, вона може бути розмита саме оцим всім підрахунком голосів, який Рада не змогла змінити. Теж, до речі, на вимогу активістів. Ну, тут треба розуміти, що після того, як завершаться президентські вибори, наступний президент може дуже швидко змінити цю диспозицію, і цей закон може дуже швидко, наприклад, в травні, в червні бути прийнятим. І оскільки до виборів буде більше 3 місяців, то він якраз увійде в силу. І... Так що будемо дивитися. У нас перспектива 50 на 50. Якщо повернутися до справи Гандзюк і інших нападів на громадських активістів, от питання, давайте згадаємо історію, наприклад, розслідування щодо нападу на Гандзюк. Спочатку знайшли, але виявилось, що це не ті люди. Тобто це не професійність правоохоронців, а це означає, що такі реформи відбуваються правоохоронних органів невдало. Або, з іншого боку, кришування. Тобто це означає, що шукають не тих, тому що хтось так подзвонив, написав або сказав. І те, на мою думку, непрофесійність, безперечно, ми бачимо не тільки під час розслідування цього злочину. Насправді, люди, які стикаються з правоохоронною системою, із тої ж патрульної поліції, ми вже бачимо випадки, де є дійсно банальна непрофесійність. Можливо, йде бажання щось зробити, але навіть коли ти не маєш професійної підготовки, ти цього не зробиш. З іншої сторони, проти чого борються активісти? Проти корупції. Корупцію вони отожнюють з владою. Вони бачать, що влада просто очолила корупцію. Відповідно, що якщо активісти борються із владою, то владі невигідно показати, що вона робить. Тобто я цілком допускаю те, що під час розслідування є певні моменти, які просто-напросто не випливають на поверхню. Бо тому що це невигідно тим, хто розслідує цей злочин. От і все. Ну от на вашу думку, розслідування зможуть об'єктивно закінчитися після приходу нового президента до влади? Ну, тобто всі кажуть про політичну волю, що потрібна політична воля. Дивлячись якого президента? Нового президента. Ну, умовно кажучи, якщо до влади прийде Зеленський, ну я не знаю, кого ми зможемо знайти. Розумієте, ми квитка не можемо знайти на 95-й квартал, а тут треба шукати винних в вбивствах. Якщо прийде Юлія Володимирівна, то вона займеться, звісно, і Петром Олексійовичем, і Кучмою, і так далі, і так далі. Я думаю, що деякі вбивства, скажімо так, вигідні вже наступній владі, вони будуть розкриті, напевно, але не всі. Я думаю, що всіх злочинів ніхто не розкриє. По одній простій причині, коли реформувалася, ну, умовно реформувалася система МВС, були взяті люди просто з вулиці. Замість того, щоб робити, знаєте, таку повноцінну люстрацію, тобто правильно через, скажімо так, через вивчення і аналіз особистих справ, просто бралася... Посади займали просто, так, тому треба було. Абсолютно, абсолютно правильно. Так. Просто вони зрозуміли, що цим ще можна приторговувати. От і все. Що можна продати посаду там. Ну, ми розуміємо, про що йдеться. Тому, взагалі, я би хотів сказати, що реформа правоохоронної системи, на превеликий жаль, я можу констатувати, вона не вдалася. І... У нас зараз на зв'язку Олег Михайлик, громадський активіст. Нагадаю, що в нього стріляли в вересні. Пане Олеже, добрий вечір. Добрий вечір. А ви вірите особисто в те, що от ці всі справи, зокрема і ваша справа, буде розслідувана об'єктивно?
Ну, якщо б дозволити мені, по-перше, я десь більше місяця свого життя витратив в атестаційній комісії, яка там приймала тих людей, хто бажав перейти з міліції в поліцію. І те, що я побачив, то дійсний жах був. І вже тоді було зрозуміло, що коли приходили люди і не мали змоги сказати, де вони взяли автівки, дуже дорогі, дуже багато нерухомості. А потім більша частина тих, хто був не рекомендований до переходу в нову поліцію, вони працюють зараз там, тому що вони зробили це через суд. Тому в мене немає ніяких ілюзій, що хтось зможе розслідувати чи захоче це розслідувати. Ну, я бачу там деяких людей, слідчих, це молодого віку люди, і в них там горять глаза, але той підхід, який там я бачу, ну, він не дуже позитивний, скажімо так. Я би дуже хотів би, щоб знайшли, ну, і виконавців, і замовників. Але мій досвід каже, що такого скоріше не буде. На якому етапі зараз ваша справа? Ну, були затримані три людини, грузини, їх звуть басеточники, які там грабують квартири, там витягують авто, забуті речі, там барсетки, чемодани, кейси. Поліція каже, що це вони, тому що по білінгу вони були десь в цьому районі. Вони затримані були і зараз тримаються під вартою. Але на цьому все. Дуже великі є сумніви і в громадськості, і в журналістів, і, ну, в мене також, починаючи з того, як був зроблений постріл. Слідство каже, що це був постріл з пістолета. Характер пострілу, і сьогодні я робив деякі скани того, як там ця пуля, де вона є зараз, і навіть людина, яка не має ніякого стосунку до цього, вона мені сказала, що в тебе куля знаходиться на рівні серця, і тобі дуже повезло, що вона змінила траєкторію, і вона знаходиться не в серці, а в льоху. Тобто це означає, що вас хотіли не залякати, а просто вбити? Це було зроблено дуже професійно. Це був зроблений постріл з по рухомі, я рухався. Це був зроблений один постріл, на другого не було, тому що я побіг. Спіймали мене в темряві, коли я проходив повз підсвітленої дошки об'яв, дуже добре підсвітлене. Тому, коли там кажуть, що це пістолет, ну, в мене дуже великі сумніви. І це не був вистріл, постріл зроблений впритул. Кажуть, що він був зроблений з автівки. Ну, якщо це автівка, то там 10-12 метрів, може 20 метрів, ну, можете собі там якось там прикинути. Темрява, рухаючи, ну, доволі швидко, людина, яка доволі швидко ходить, і з пістолета 20 метрів зробити такий влучний постріл, що, ну, дуже повезло. Ну, тут є великі такі сумніви, що воно було так.
Але там, ну, ми так обіцяли не критикувати там слідство, щоб не було ніякої змоги сказати, що це якийсь там тиск. Але сумнівів дуже-дуже багато і у всіх. Зрозуміло. Дякую, пане Олеже. Олег Михайлик, громадський активіст з Одеси, був з нами на прямому зв'язку. Ну, якщо ваша ласка, то можемо коментувати все це. Тобто, знову ж таки, дивіться, навіть громадський активіст не може коментувати своє слідство, нібито, щоб не заважати. Я не знаю, в якій країні світу, крім Південної Кореї, Північної Кореї, не критикують слідство, знаєте. Якщо слідство є бездіяльним, як його не критикувати, його треба ще під зад, я вибачаюсь, кожен день бити, щоб воно йшло вперед. І, в принципі, так і робиться. У всіх в Америці взагалі там піднімаються бурі цілі, аби слідство йшло. Там є теж штати, тихенькі такі і так далі. Але дуже швидко знаходиться. Згадайте навіть терористичні акти там, у Франції. Там день-два і знаходиться людина. Людина або група людей, або терористична організація. Навіть якщо вона не бере на себе відповідальність, вона знаходиться і є факти, які доводять, що вона саме і скоїла той чи інший злочин. У нас, на превеликий жаль, навіть якщо ти за руку ухопиш злодія, він тобі скаже, що він не брав, його треба відпускати. Ну це ж дурниця повна. І я просто дивуюся тому, що відбувається в Україні, тому що піаряться всі, навіть прокурори і міністри. І вони прекрасно знайомі з тим, як працює піар. Вони знають прекрасно, що будь-яка новина живе 2-3 дні, і що через 3 дні про Катерину Гандзюк просто забудуть. А якщо забудуть, то можна і не займатися, і так далі, і так далі. Чому я знову ж таки кажу, що тимчасова слідча комісія, вона просто конче необхідна, тому що через тиждень би вже забули. А ці люди просто не дадуть забути, от і все. Знають краще, як працює Фейсбук, чим Кримінальний процесуальний кодекс. Ну, деякі прокурори точно. Ну, давайте тоді перейдемо до іншої теми, але дотичні. Правоохоронці отримуватимуть вищу зарплату з наступного року поліцейським та рятувальникам, платитимуть на 30% більше. Фінансові покращення анонсував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Отож, з січня мінімальна зарплата пожежника становитиме 10 тисяч гривень, а поліцая – понад 9 200 гривень. Також працівникам цих професій компенсуватимуть оренду житла в райцентрі до 2 900 гривень, в обласному центрі – до 4 300 гривень. А ще в поліції розробили механізм, за яким держава частково оплачуватиме житло тим правоохоронцям і рятувальникам, які надумають його купити. Сума компенсації залежить від вислуги років. Ну і от питання, я підозрюю, виникає не тільки в мене, а в багатьох українців. Якщо зараз багато хто вважає дії правоохоронних органів неефективними, то навіщо платити більше? Ну, оце і є питання слушне, тому що неспроможність зарплатою не вилікуєш. Скільки б не платили правоохоронцям, якщо вони є непрофесійні, якщо вони не можуть, як от сказав щойно пан по телефону, встановити, так розумію, Олег, не можуть встановити характер поранення кульового, з якої зброї це поранення було зроблено, якщо є сумніви, ну то є ж достатньо обґрунтованих всіх експертизи і фактів, які за характером входу кулі, за характером виходу, за тим, що вона спричинила всередині, можна встановити це все. Але якщо вони не можуть встановити достеменно, з якої зброї стрілялися, яку б зарплату ми їм не поставили, вони краще від того розслідувати не стануть. І тому в людей виникає обґрунтоване питання, чому лише міністр внутрішніх справ говорить про підвищення зарплати для своїх підлеглих, чому, скажімо, там в.о. міністра охорони здоров'я не говорить, що вона лікарям підвищує зарплату, там, чи вчителям підвищує зарплату, які мають найнижчі зарплати в Європі. Їх забирають всіх працювати в Європу, і лікарів, фахівців, поліцейських вже ж не забирають. Наших? А кому вони там потрібні? Треба розуміти, що соціальний фактор дуже важливий. І ця соціальна несправедливість, вона вилізе владі боком. Чому вчителі не будуть отримувати більше, а поліцаї будуть? Чому, знову ж таки, лікарі не будуть, а вони будуть? От в чому питання. Це означає, я як депутат готовий половиною своєї зарплати поділитися там з тими самими вчителями. Заберіть з Верховної Ради. У нас мільярдні бюджети. Мільярдний бюджет. Звільніть, у нас там 3 000 людей, чи я не пам'ятаю, скільки працює. Звільніть половину. Я зараз кажу дуже непопулярні речі, бо завтра підійдуть до мене працівники Верховної Ради, рядові працівники, і скажуть, от бачите, чого ви нам бажаєте. Але давайте будемо справедливі.
Давайте будемо справедливі. Цей бюджет можна було пустити на соціалку, особливо на вчителів, тому що це майбутнє нації. Оце дуже важливо. Профспілки вже виходили на страйк. А по 10 тисяч, я не скажу, що це велика зарплата. Ну, насправді, це невелика зарплата для поліцаїв. Але на ґрунті того, що весь інший нарід не отримує, це буде сприйнято як, знаєте, як підсилення правоохоронної системи перед виборами. Якщо б довіряли правоохоронній системі, так, якщо б довіряли правоохоронній системі, то самі проблем не було. Звичайно, звичайно. А проблеми є через те, що не довіряють, через те, що небезпечно просто. Тому це означає, що якби держава вирішила підкинути трохи грошей якраз перед виборами для поліцейських, треба щоб вони були лояльними. Що таке держава? От, ну, ми ж говоримо зараз про законодавчий орган. Ні, він ініціатор. Прийнятий бюджет має міністр за поданням Кабміну. Цей бюджет ми бачили, у мене два таких тома. У мене дуже багато питань, але, скажімо так, там я в соціалці не знайшов таких значних перекосів. Але з точки зору, наприклад, прибуткової частини бюджету, я бачу, що з газу вони недоотримують 90%. Тобто вони показують 10 всього. Я вибачаюсь, ну це ж вони кого дурять? Ну, ще пересічного в селі якось хлопця можна надурити. А якщо хлопець дивиться телевізор, принаймні телевізор, або читає в Фейсбуці все, що пише там якийсь експерт, все, ти вже його не переконаєш таким бюджетом. А коли в бюджеті з'являються отакі речі, так, наприклад, одна галузь або одне міністерство собі підвищує, інші ні, ти розумієш прекрасно, над чим працює коаліція. Ну, тобто, у нас є коаліція нібито, да? Це БПП і Народний фронт. На сьогоднішній день це міністерство під Народним фронтом. Якщо грабує країну там одна фракція, а інша їх підтримує, то хоча б туди треба пустити хоч якісь гроші. І народ так це сприймає. Я не кажу, що я абсолютно так відношуся до всіх членів тих фракцій, там є дуже порядні люди. Але цілком влада діє саме у такий спосіб. І цей спосіб ніяк не відрізняється від дії регіонів. От чому справа. Тобто регіонали в цьому скликанні, от Володя не дасть збрехати, вони діяли так само, тому що їм зверху спускалася там якесь ЦУ, скажімо так, і вони так само голосували. Так у мене питання тоді, да? Що вирішив Майдан Гідності, якщо така негідність на самому верху? Розумієте? Одним піднімають зарплату, а другим ціни на газ піднімають. Ні, ну, за газ і поліцаї будуть платити. Тут інше, знаєте що, я сьогодні це почув. Якщо поліцейський захоче взяти кредит в банку на купівлю квартири, перший внесок в 10% за нього зробить держава. Тобто, з яких коштів? Що значить держава? Це платники податків. Це мої батьки будуть платити за поліцейського, який їх і не захищав, і не захищатиме. Чому раптом? Чому не вчитель має взяти на квартиру гроші і за нього держава має заплатити? Я просто не розумію оцієї несправедливості. Тобто давайте тоді підтягнемо всю соціальну. Але тоді МВФ взагалі перестане з нами розмовляти. Це ж абсолютно зрозуміло. Бо наші видатки, вони нереальні. Їх не можна навіть порахувати. А з урахуванням ще того, що у нас 9 реальних або навіть менше мільйонів пенсіонерів, а платяться пенсії нібито 12,5 мільйона. І ще й частина з них, з тих територій, з яких виїжджають люди машинами за цими грошами і вивозять їх, знаєте, в багажниках. Отут у мене питання, як вони роздаються там, ким вони даються, і яка частина залишається в кишенях можновладців і там пенсійного фонду? Можливо, я припущення роблю. Це не знаю, я не стверджую, я не можу стверджувати. Але всі про це говорять. І натомість робляться отакі от речі. Це означає, що державний бюджет – це як, знаєте, є така свиня-копілка. Вони накопичують, а потім її розбивають і собі по кишенях ховають гроші. На превеликий жаль, це стається. От нам 27 років. Правильно? Нам в серпні було 27 років. В 27 років людина закінчує університет, іде працювати, вже має... Ми за 27 років маємо свідомість трирічної дитини, яка за все хватається, все бере собі, або в рот, ну, якщо є діти, ви знаєте. На превеликий жаль, країна, ну, борсається досі.
у своїх комплексах не може вийти з цієї корупційної складової, яка є, скажімо так, єдиною формою суспільного буття. На жаль. Пане Володимире, от, на вашу думку, якщо, ну, тобто це не моя думка, експерти кажуть, особливо ті, які займаються правами людей, угу. про те, що от якраз посилення, збільшення фінансування правоохоронних органів означає, що ми потрохи будуємо поліцейську державу. Що це, тобто, суспільство, як це може загрожувати? Ну, що таке громадянське суспільство? Це суспільство, в якому всі громадяни, всі рівні перед законом. Якщо в нас, і ми це очевидно можемо визнати, і всі українці переважно більше визнають, що є громадяни, які рівніші перед законом, які ні, то це призводить владу до того, щоб самі себе захищати через ту нерівність, яку вона створює. Відповідно, що я цілком пристаю до думки тих правозахисників, які вважають, що будується поліцейська держава. Бо ми ще раз повертаємося до того, чому не має бути низьких зарплат ні в правоохоронців, ні в лікарів, ні в вчителів. Але підняття цих зарплат повинно торкатися кожного з цих професій. Бо всі ці працівники, вони працюють з державного бюджету. Вони певною мірою будують цю державу. І не може один будівничий отримувати в три рази більшу зарплату, а інший будівничий, який в іншій сфері працює, отримати меншу зарплату. Тому підвищення зарплати, воно сприймалося правильно лише в тому випадку, коли суспільство, очевидно, бачило позитивні моменти роботи цієї гілки влади. Якщо воно їх не бачить, безперечно, що воно негативно це все сприймає. Є, до речі, думки про те, що грошей на кінець року може і не вистачити в бюджеті. Мається на увазі, що... якщо їх і немає? Навіть так. Ну, це абсолютно... Тобто, це означає, що, перш за все, зарплати бюджетникам, а це, зокрема, і поліцейські, і лікарі, і вчителі... Уряд, наскільки я знаю, позичив останні гроші під 17%. Ну, це таких в світі немає. Білорусі і Росії дешевше дають. Тобто таких відсотків немає. От в Америці, наприклад, 4% – це найбільший відсоток. Так. Там в Європі до 6%. Ну, під 17,5% – це означає, що там в долі або в часті того прибутку там така черга, що мама дорога. Я розумію прекрасно одну просту річ. Вони перекривають. Або це дається, знаєте, такі є термінові кредити. От терміново треба, і тобі дають під великий відсоток для того, щоб там ти передався сьогодні на сьогодні, як то кажуть. Так, типу овердрафти. І от їм треба дожити до кінця року, виплатити пенсії, виплатити то, все, 5-10, субсидії, а у них на це нема грошей. Ну, а чому нема? Бо писали в минулому бюджеті і позаминулому нереалістичні цифри доходи. Але, зокрема, я беру по своєму комітету. Комітет, де я заступник голови, це комітет по учасниках АТО, ветеранах, інвалідах. Ну, у нас програми по інвалідах виконані на 20-30%. Тобто в бюджеті гроші, ну, фігуральні гроші є, програми не виконуються, міністерства працюють ніяк. Ну, міністерство соціальної політики, наприклад, ну, це просто жах. Це означає, що? Що якщо акумулювати ці гроші, акумулювати, звідти забрати, ну, ви не витратили, наприклад, на атовцям квартири. Ну, я там Львівська область, наприклад, там 100% виконано, Київська на 50, умовно кажучи, там Херсонська взагалі ніяк. Це означає тільки одне, що ці гроші, якщо вони залишилися, перекиньте сюди, і вам не треба буде якийсь час, принаймні, позичати у МВФ. А у нас, виходить, наприклад, ця програма «Стендбай», це ж, ну, вона критична для України. Тобто ще рік, і нам вже... Я не хочу, знаєте, песимістичних прогнозів. Я скажу так, що якщо нас ніхто не візьме на зовні утримання, то просто буде дефолт. Або має запрацювати економіка. Але як вона може запрацювати, якщо ми виносимо, наприклад, ми з 2014 року виносили закони про спрощення, наприклад, стартапів, для того, щоб 2-3 роки не брати стартапів грошей, не податків. Для того, щоб стартап стартунув так, щоб там вже такий оберт був через 3 роки, щоб перекрив ті 3 роки, які він розвивався. Крім того, як працює стартап? Ви починаєте справу, ви з кишені виймаєте від своєї сім'ї. Що ж там оподатковувати? От в чому справа. На жаль, змушені вже закінчувати програму. 44 хвилини ефіру добігло кінця. В мене в студії були Євген Рибчинський та Володимир Пилипенко. Зараз новини. Потім до мене в гості завітає парламентар Ігор Луценко та юрист Тарас Боровський.